Діабет – це хронічне захворювання, при якому підшлункова залоза не виробляє достатньої кількості інсуліну або ж організм не може ефективно використовувати вироблений інсулін. Хвороба й досі залишається однією з найбільш поширених. Вони займають доволі значний процент, вони займають не менше 20% всіх людей, які лікуються в даний час у нас. Це не менше 60-70 людей на місяць, не менше. Основною ознакою цього захворювання є стійке підвищення рівня цукру в крові. Небезпечне воно не стільки самим підвищенням рівня цукру, скільки тими ускладненням, які вона дає на серцево-судинну систему, на печінку, на органи травлення, на порушення кровотоку в судинах, як головного мозку, так і кінцівок. Відповідно, це люди, які потребують суттєвої, грамотної, кваліфікованої і лікування, і реабілітації, і навчання, як жити далі з цукровим діабетом. Саме для того, щоб допомогти людям, хворим на цукровий діабет, у санаторії «Квітка полонини» є певні реабілітаційні програми. В першу чергу ми маємо дуже унікальну комбінацію мінеральних вод. Вони мають різну концентрацію, різну мінералізацію, тобто це Лужанська 4, Лужанська 7, Поляна Квасова. І різні мінеральні води, вони по-різному підходять для різної важкості діабету, різних супутніх захворювань, які часто поєднуються з цукровим діабетом. Тому в першому місці в нас іде призначення відповідної грамотної схеми мінеральної води. Не менш важливим є дотримання дієти. Дієтотерапія може знизити рівень цукру в середньому на 30-40% за умови дотримання пацієнтом і правильного підбору продуктів харчування. Далі для пацієнтів розробляється комплекс методів медичної реабілітації. Туди відноситься водолікування, в першу чергу мінеральні ванни і різні варіанти душів, масажів, того, що вони поліпшують мікроциркуляцію, вони стимулюють обмін речовин, вони сприяють зниженню ваги тіла. Далі ми застосовуємо апаратну фізіотерапію, різні комплекси електропроцедур. В першу чергу вони спрямовані на поліпшення стану ніг, на поліпшення мікроциркуляції в ногах. Ми застосовуємо різні варіанти масажних методик, як апаратних, так і ручних. Знову ж таки, стимуляція кровотоку, зняття больового симптому, покращення психоемоційного самопочуття. Постійно тут запроваджують і новітні технології. Однією з таких є хай-топ-терапія. Він покращує мікроциркуляцію, сприяє кращому кровообігу у ногах і зменшенню цих неприятних больових відчуттях, медичним терміном парестезій, для хворих на цукровий діабет. І, звичайно, застосовують під час лікування та профілактики лікувальну фізкультуру, фізичну гімнастику, акваеробіку, плавання тощо. Орієнтовний оптимальний термін лікування цукрового діабету у цьому санаторії не менше 2 тижнів – від 14 до 20 днів. Фактично, за такий термін ми можемо достовірно підтвердити даними лабораторних обстежень, що є покращення в плані рівня цукру, що є покращення в плані роботи внутрішніх органів і що є зміни достовірні в самопочутті пацієнта.